Життя на дотик для спецпризначенця Олександра Дармороса – це у прямому сенсі. Під час виконання бойового завдання чоловік підірвався на міні, пережив ампутацію ноги та повністю втратив зір. Але це не зламало силу волі героя. Олександр продовжує служити, і він військовий психолог. Одружений, виховує доньку, займається спортом, не покинув і улюблене хобі – риболовлю. Наступна історія доводить, що життя на дотик може бути повноцінним. Рубрика «Один день далі». Це буде в мене будинок, подвір'ячко, і десь збоку ми поставимо ось таку, і таку візьмемо ще кришу, так намалюємо, так сюди, сюди. Це буде ферма в нас. Так, я на звук йду. Добрий день, ближче. Мені треба кашу, типу, що з водою розколотити. Пружинки в мене є. А, є у вас пружинки. Ану, пробуйте. О, во, вона. Вона. Так, скільки вона коштує? 45 гривень. Так, а що ж у вас таке? Полуничка 50, а гейстер 45. Добре. Гарного дня, гарної рибалки. Дякую, будьте дякую. Здорові. До побачення. До побачення. Отримали завдання, то було в сірій зоні біля висотки, яка контролювалася сєпарами. Ми розуміли, що нас можуть бачити, але завдання є завданням. І одно навіть з тих наших завдань було показати, що ми тут, ми контролюємо цю територію. Під час руху пролунав вибух. Звичка пити зранку каву допомогла мені прив'язати звичку займатися тренуваннями. Прокидаємося так м'яко, не сильно, себе збадьорюємо. Бігати я почав тільки після того, як втратив ногу. Коли я швидко біжу, я думаю про негаразди життя. Про те, що мене турбує, несправедливість, так далі, так далі. І тим самим перепрацьовую це. Мозок старається передумати, поміняти ставлення, щоб це не так було травмівно для мене. Пролунав вибух. Дякувати Богу, зачепило тільки мене, більше нікого. Я пам'ятаю тільки вибух і ще буквально, можливо, хвилину. Останнє, що я побачив, це як мій побратим обертається, який йшов попереду мене. Хлопці витягнули на ноль. Хоча я то все не пам'ятаю, але я викрикував «Аллах Акбар», хоча я є християнином. Секундочку, так, я туди закидаю, так? Ага. Обережно. Потім мене доставили після першої лікарні, де мені ампутували ногу М'ячнікова. Бо в мене черепно-мозгова, ніхто не давав ніяких гарантій. І перше, що мене запитали, прізвище, ім'я по батькові, проте російською. Фамілія, ім'я. Я подумав, що я в полоні. І нічого я їм не сказав. Сам подумав трохи нецензурні слова. Хрен вам, а не фамілія. Пізніше я почув голос мами, я вже зрозумів, що я серед своїх. Я сказав, як мене звати, що все нормально, я можу нормально думати. Пам'ятаю ніби все. Я не відкривав очі, я розумів, що я вже не бачив. Але я тоді про то не міг взагалі нічого думати. Ні про очі, ні про ногу. Я відчував, що в мене немає ноги. Тому що в мене була жахлива спрага. Я страшенно хотів пити.
Прошу дозволу, якщо є вода, водички. Бо каву я вже сьогодні пив. Рік відслужив в розвідгрупі. Паралельно, коли ми поверталися сюди з ротації, то я був на посаді психолога. Ну і вже отримав поранення, задумався, чим займатися. У мене вже був рік стажу психологом. Зараз трошки ще розігрію, бо в мене руки холодні. Я вже тут тим апаратом розігріваю голову. Трошки спочатку, може, холодно буде. Чого я психолог і займаюся масажами? Тому що всі наші негативні емоції, вони відкладаються в нас в тілі. І м'язова напруга, м'язові спазми дуже часто є результатом наших переживань, хвилювань. Розказували, що коли мені ногу ампутовували, перед тим мене накололи всім тільки чим було. І целоксом, чуть не сказав пластітом, целоксом заліпили мені все лице, бо ж понятно, на шию жгут не накладеш. Покльовує. І хлопці розказували, що коли мені давали анестезію перед ампутацією, мене то зовсім не взяло, я так і далі виривався і почали ампутовувати ногу, то я трохи врізав хірургам. Я перепрошую, якщо вони тут будуть слухати. Поправили. Обану. Я думав, що мені повернуть зір, мені лікарі так обережно казали, що там то-то лишилося. Ліву сторону мене вирвало повністю разом з очною впадиною та яблуком. Правого яблука частинка залишилася. Проте то ні про що, її треба видаляти. Хіна, хіна. Це хіна, собака-поводир, але насправді сам перед це друг, отже член сім'ї. Вона службова собака. І я думав, що того службова, бо вона буде служити мені. Але тепер розумію, що вона службова того, що їй треба постійно обслуговувати. Коли я полетів в Сполучені Штати з надією рятувати зір, там мені відразу запропонували собаку-поводиря. Це найкраща собака, вона дуже вихована, вона не робить ніякої шкоди. Якщо дати їй іграшку м'яку, вона її погризе. А так, вон дитини іграшки скрізь, вона не чіпає. Хіна. Ота, good girl. Туди, сідай. Ну от наш мені витерла носа. От бачите, інколи поспішаєш на роботу, а вона підбіже щасливо, витриться в тебе, йдеш придягатися. Елементарно помив руки, йдеш снідати, а вона підбігла, підбила руку, обслинила, вертаєшся знову мити руки. Так це все прикривається тим, що можна погладити, вона грайлива. Розвертайся, Кирка. От. Навіть англійські команди – це більше жести і інтонація. А якщо команди українською, але ті самі жести і та сама інтонація, то вона також буде розуміти. І їх вчили, що вона не відходить від мене. І на жаль, середній вік цієї породи 12 років, але собака-поводир цієї породи, як правило, живе плюс-мінус 8. Якраз через цю причину, що вона мало дуже рухається. Це перепілки породи Фелікс. Щодня вони несуть свіженькі яйця і для дитини, і для сім'ї. Я знаю, що вони свіженькі, я знаю, що вони не годовані ніякими антибіотиками. Моє захоплення тваринництвом, вони трошки перебивають. Звичайно, то не ті масштаби, так. Це не є якийсь бізнес. Але те, що завжди є свіженьке яєчко, і вони заміняють повністю нам курячі яйці. 5 яєць перепилиних. По рецепту це одно куряче. Я був готовий до болю. Єдине, що я не був готовий, що втрачу зір. Я знав, що можу втратити руку, ногу, там інші поранення. А от про зір чомусь не думав.
Чесно кажучи, робота психологом, як мене, так і моєї дружини, дуже виснажує. Це надзвичайно важка робота. Я мав багато професій, мав багато робіт. І на перший погляд, що там психолог сидить, говорить, нічого важкого. І, повірте мені, я краще буду розгружати вагони, чим проводити психологічні сесії. Це дуже виснажує. Добрий день. Добрий. Десь ти? Так, це я, Саш. Тобі казали, що треба дуже цілюватися на камеру перед тим, як заходить? Де? Ходи, давай. Давай обнімемо. Так. Борі. Сьогодні тема трошки зачіпимо акупунктуру. Через призму психології подивимося на це. Що мені зараз найбільше допомагає, попри всі негаразди? Да, психолог, але повірте, інколи негативні емоції штурмують просто безбожно. І як не дивно, на теперішній час мені допомагає, перше, це спорт, біг, по-друге, це акупунктура. Що я роблю зранку? Коли я п'ю каву, я згадую приємні події з минулого, приємних людей. І під час цього я себе тисну отут під бородою. Це точка позитиву, точка антистресу. Коротенько ще пробіжимося. Одна з найдієвіших точок акупунктури – точка сили волі між великим і вказівним пальцем. От трошки нижче, отут. Якщо ми засверлюємо, такі ух, йде аж прострілювання по руці, трошки больовими можна навіть назвати ці відчуття. О, знайшов. Коли її використовувати? Коли не можете прокинутися зранку, а треба. Коли якесь навчання, не можете сконцентруватися, а треба. Коли щось треба робити, а не хочеться. Ви собі цю фізичну дію пропрацювали і вперед до бою. Дякую за службу, приємно було познайомитися, мусим бігти. Для мене зараз зір перейшов десь на 20-те місце, на 30-те. До народження доньки то взагалі для мене вже не цікаво було. У мене набагато було більше мети, цілей, роботи, навчання і так далі. А коли народилася донька, да, дуже хочеться подивитися. Зараз будемо змотувати. Немає нічого. Як воно вам? Добре. Я Лесі закинув. От, закидаю собі, а там такий дрібненький карас, який смикає, підсікти не можу. Він смикне, я підсікаю, викручую, все об'їв, а підсікти не можу. І годину я вже ним дратуюся, от, і ніяк його підсікти не можу. А Леся чую, посапує, спить. Наш спільний знайомий хотів з Сашою поговорити. Саша тоді був в Штатах, ну, я в Україні. І він каже, візьми мені номер телефону Саші, який в Штатах, щоб я собі міг позвонити. Я тиждень доказувала, що в Америку позвонити неможливо, такий був тоді 17-й рік ще був. Так. Але потім я позвонила до Сашиної сестри, до Тані, вона вже була в Штатах. Ми так з нею розмовляли, вона каже, о, я дам зараз трубку своєму брату Саші. Кажу, ну добре, давай. І все. І відтоді ми з Сашою по сьогоднішній день. Так, да, звичайно, я пам'ятаю цей день, коли моя сестра давала мені трубку. Знаєте, як це буває, що коли задумався собі про щось, то тобі неочікувано підсовують телефон, говорив з кимось. Я так, оп, да, привіт, добродя, що там, як там. Ну і поговорили спочатку про... Да, ми на ви дуже були. Так. Бо таке, що я приходила з роботи втомлена, ми все одно зізванювалися, ще мені на бандурі грав. Ну, ми були підтримкою один другого, тому що мене така робота тоді трошки вимотувала, там неприємності були. Я скажу так відверто, я на той момент навіть не думала, що там чи Саша незрячий, чи... Ну, ми познайомилися в серпні 17-го, зустрілися в травні 18-го.
Ми через відеозв'язок спілкувалися. Ми бачили. Вона бачила, я не бачив. Я бачила, так, Саші бачила. Леся пояснювала, розказувала, яка вона. Наприклад, по відео ми спілкувалися. Я так сестру потім питав, кажу, Леся, яка вона розказує, признавайся. Напевно, це була друга чи третя наша розмова, і я зрозуміла, що я хочу Сашою бути дуже-дуже-дуже, що я хочу за нього заміж. Я знала, що Саша прилетить зі Штатів. Саш, ти нічого, що я розказую? Ну, розказую. Я хотіла йому зробити сюрприз, сіла в поїзд. Сказала, що сюрприз, але я думаю, що здали мене мій сюрприз. Ні, не здали. Не здали? Я просто догадувався, ну як. І ми перший раз побачились, обнялись, все, і відтоді ми не розлучались, дякувати Богу. Потім були госпіталі, були операції. В вересні ми повінчалися, в жовтні ми розписались через місяць. 5-го? 2-го. Повінчалися 2-го, розписалися? І розписались теж 2-го жовтня. А 5-го що? 5 серпня ми познайомилися. Во! Було, так. Я ж думаю, що щось було 5-го. Так, було, так. От пожаліюся, вчора роблю масаж, приїхали з полку. Паперового рушника нема. Та я не брала. Хлороксидін? Да. А? Нема. І да, що тобі хлороксидін, скажи мені. Що ще робила? А, то дрібниця. Багато пережили. Зараз вже трішки так. Звикли. Саша господар. Я думаю, краще так. І поки воно хай так буде. Я навіть поняття не маю, що таке по ремонтах. Тут всі ці карнізи Саша сам чіпляв. Оці всі, що в нас є, де штори висять. Оце все шнурками теж Саша сам все робив. Спочатку Саша дуже рівно. О, то було жах. Да. А потім перестало, так. Да. Я довіряю своїй дружині. Лише в томах я бачу, час від часу можу там трошки. Ось, а ні, немає в мене реальності. Сам собі дивуюся. Мене відвічі врятувало те, що до мене була черга в палату. В тому числі і з волонтерів, не просто з людей. Саша дозволяє бути дружиною, жінкою. Я знаю, що це моя опора, я можу на Сашу опертись, можу на нього покластись. Завтра ранку вставати на роботу. Ага, ну так. Да. Йшли до дитини, там дитина вже так, у мультиках сидить. Ой. Ай, тепер на ту сторону візьму. Ай, кепку беру. Чекай тут. Віхена з нами йде. Що там можеш?